Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Вітаю в ефірі «Єдині новини». З 6 ранку до 12 для вас працюватимуть команди «Фактів» та «Вікон». Ця ніч для українців минула відносно спокійно. Повітряну тривогу оголошували в Запорізькій області, на Херсонщині, Донеччині та Дніпропетровщині. На щастя, без обстрілів. Російська армія напередодні ввечері вдарила по звільненому Вовчанську з реактивних систем залпового вогню. Били по житловому сектору. Під завалами будинку опинилися літні чоловік і жінку, і їх врятували. Нині вони з численними травмами у лікарні. Стан обох середньої тяжкості повідомили в Харківській облвійськадміністрації. По кілька разів на добу з території тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, зокрема Енергодару, росіяни гатять по Нікопольському району, що на Дніпропетровщині. Напередодні поранень зазнав один чоловік. Нещадно та щоденно російські терористи руйнують мирні міста та села, житлові будинки, лікарні та навчальні заклади. Більшість людей не ночують у власних оселях, щойно настає ніч, виїжджають подалі, адже до найближчих позицій росіян всього кілька кілометрів, продовжить Христина Венгеляуска. Із градів та ствольної артилерії напередодні росіяни 6 разів крили вогнем Нікопольський район. На 3 громади окупанти скерували майже 60 снарядів. Уламок від одного поранив пана Миколу. А от він, бачу, він вже починає. На щастя, травма не важка. Пенсіонер одразу отримав кваліфіковану медичну допомогу і нині лікується амбулаторно. Те, що вцілів, каже, диво. На той стороні почув, я якраз в спальню зайшов. Мене отой перший спас. І якби я пішов, би мені пробило 2 ноги одразу і кості поламали. Так нині виглядає його будинок. Вороже залізяче, яке росіяни випускають із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, килимом лягає на житлові квартали Нікополя. Від удару в оселі Миколи вилетіло вікно та частина стіни. Полетів отам, дірку зробив, то вже впав. Ось о, дірку, книги порозкидав. Так само від російських залпів здригнувся і будинок Володимира на сусідній вулиці. Від смерті його та дружину врятувало те, що встигли забігти у сховище. Около півпірої ночі почались прильоти. Перший прилетів снаряд к сусідам, другий к этим сусідам. Просто тут був ад. Просто ми з жіною єлі успіли добіжати до підвалу. Ворожі снаряди все ж наробили лиха родині, знищили автомобіль. Та це, каже Володимир, наживне. Головне, що всі живі. Окно тут постраждало, дах тут, бачите? Потужно та систематично через Каховське водосховище росіяни обстрілюють Нікопольський район вже майже 4 місяці. За цей час лише в райцентрі ворожі снаряди понівечили понад 2000 будівель та забрали життя 11 цивільних. Під постійними артилерійськими обстрілами в місті готуються до надважкої зими. Ми закуповуємо генератори, ми закуповуємо теплові пушки. На самий погані випадки, крайні випадки, ми завжди зможемо відкрити стільки, скільки необхідно буде пунктів обігріву. Регулярно росіяни накривають вогнем і сусідні Мирівську, Червоногригорівську та Марганецьку громади. По мирному люду окупанти не цураються бити і вдень, і вночі. Христина Венгеляускайт, Денис Сінегін, Факти СІТВ, Єдині новини. Світ занепокоєний черговою ядерною загрозою Росії, а саме обстрілами Запорізької АЕС, які влаштовують загарбники, а потім намагаються звинуватити в них українців. Президент Франції Еммануель Макрон обговорив цю ситуацію телефоном з українським колегою Володимиром Зеленським. Французький лідер наголошує на кожну військову перемогу України, відвоювання Харківської області, а також повернення Херсона. Росія реагує новими обстрілами найважливішої української інфраструктури. Про АЕС Макрон також поговорив з генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Там нинішні обстріли називають одними з найінтенсивніших. Гроссі запропонував, щоб експерти провели оцінку пошкоджень. Росіяни відповіли, що можуть не допустити спостерігачів на певні об'єкти. Володимир Зеленський закликав країни Північно-Атлантичного альянсу підтримати українську формулу миру, яка, на його думку, може надійно гарантувати мир і справедливість Україні та всій євроатлантичній спільноті. Про це президент розповів у своєму вечірньому зверненні. Також він закликав парламенти держав, членів НАТО нарешті ухвалити рішення про визнання Росії державою-терористом. Вірю, що поступово ми вийдемо на цей результат. Саме так Росію сприйматимуть
у світі, саме такою, яка вона стала. Державою-терористом. Я дякую усім членам парламентської асамблеї НАТО, які сьогодні ухвалили відповідну резолюцію на підтвердження цієї та інших наших позицій. Сьогодні у всіх регіонах України будуть планові відключення електроенергії. Про це повідомили в «Укренерго». Там кажуть, роблять все можливе для відновлення сталого енергоживлення, але поки що це не вдається. Енергосистема все ще повністю не оговталася від 6 хвиль ракетних ударів і не може працювати на повну потужність. В «Укренерго» нагадали, що графіки відключень складають та застосовують обленерго. Саме на їхніх сайтах можна подивитися розклад, коли саме можуть вимкнути світло у вашому будинку. Системи протиповітряної оборони НЕСМС здатні знищувати 100% ворожих крилатих ракет, заявили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Утім, як уточнив речник відомства Юрій Ігнат, цих норвезьких комплексів в Україні наразі небагато. Нагадаю, 2 тижні тому міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що кілька таких в Україну доправили Норвегія, Іспанія та Сполучені Штати. Наприкінці серпня у Пентагоні уточнили, що Україна отримає 2 батареї цієї системи. Згодом оголосили про наміри передати ще 6 одиниць у межах ініціативи сприяння безпеці в Україні. Ну, а Донеччина залишається найгарячішою точкою бойових дій. Після втечі з Херсонщини росіяни перекинули чималу частину своїх військ на Донбас. Окупанти не припиняють спроб просунутися в регіоні і без перестанку атакують Бахмут і Соледар. Міста перетворюють на суцільні руїни, але значних успіхів досягти ворогу не вдається. З нашими хлопцями, які важкою ціною тримають оборону, спілкувався Олег Корнієнко. Вони швидко відстрілюються і залишають позиції. Так працюють мінометники 93-ї бригади. Хлопці мають лічені секунди, аби не потрапити під ворожий вогонь. Вистріл зі станкового протитанкового гранатомета наші бійці одним ударом знищують ворожу піхоту. Ну, коли лізуть сильно, тоді нас визивають. Ми зараз більше як прикриття. Ми стріляємо в основному, коли вони далеко від наших, щоб по нашим не попадало. На іншому відрізку позиції піхоту окупантів гамовують завдяки ось цьому американському кулемету М240 з тепловізором. Працює по принципу, як винтовка. Просто його можна використовувати днем, але за счет цього прицелу ми його використовуємо ночі. Майже 200 таких кулеметів Україна отримала в кінці року від наших канадських партнерів. Цей ствол нині працює під Соледаром. Щоправда, від міста майже нічого не лишилося. Росіяни методично перетворюють соляну Мекку на суцільні руїни. Понівечений, сплюндрований і у суцільних ранах не лише Соледар, але й Бахмут. Більше 3 місяців ці міста росіяни намагаються захопити, але вони не здаються. Точніше, не здаються бійці, які майже без відпочинку боронять українську землю. Хоча коштує це їм титанічних зусиль. Зосереджуємося більше на якійсь вогневій підтримці ближнього бою, там на автоматній, їздимо трошки на самі передні позиції і працюємо тоді, коли хлопцям найважче. За 10 місяців великої війни Юрій не мав жодного вихідного. Спочатку ворога виганяли з Сумщини, потім з Харківщини, а тепер з Донеччини. Він командує групою вогневої підтримки. Як часто ми працюємо? Онлайн. Ми 24/7. Саме його бійці часто прикривають нашу піхоту на нулі. Вони і вгамовують ворога, коли той намагається прорвати оборону. Ми їх називаємо одноразові. Вони залітають, 2-3 чоловіка займають якусь позицію. Їхнє завдання – пересидіти там ніч чи день. І підтягується 5 чоловік там, чи 10 чоловік. І так вбігають, потрошки відкусують. Та нашу розмову з Юрієм постійно переривають звуки вибухів. Працює як ворожа артилерія, так і наша. Ну, вони вже використовують якісь старі гаубиці Д1, на які немає ПК у них. Сваряться між собою, щоб завезли їм БК, яке допомагає наступати. От, але от гради, ви чуєте, це онлайн, гради в день працюють. В онлайн-режимі і самі наші захисники. Ось ці пташки дозволяють їм не лише спостерігати за ворогом, але й знищувати російську артилерію і навіть піхоту. З квадриків засипають їх гранатами.
Ми домотуємо ще тут трошки дров для більшої бойної сили. Кілька секунд і коптер разом з гранатою ВОГ-17 підіймається і летить до ворога. В ньому майже руху ніякого нема, вони як миші перебігають, так один десь перебіжить з будинка в будинок і все. От, ну, практично засікти їх дуже важко, щоб відпрацювати. Ну, арта не буде працювати, от, а от такий найдешевший варіант – мої маленькі бомбочки. Бійця на псевдо-11 побратими називають безцінним, бо так вправно керувати дроном, знищувати ворога та ще й виявляти цілі може не кожен. Я був механіком легкої авіації. А, так, ну тут... Ну, трошки, так, да, пов'язано. Та ці маленькі коптери хоч і рятують життя нашим армійцям, але в середньому служать їм лише місяць. Техніка ламається, її збиває ворог, і тут, на передовій, жодна нова пташка зайвою не буває. Ну, ось передаємо Mavic 3, який назбирали завдяки сюжету ICTV, нашому кращому дрончику. Кращому, насправді, багато хлопців є, які, напевно, я думаю, може, і краще в мене працюють. І хоча ці хлопці доволі скромні, але завдяки їм уже більше 4 місяців росіяни не можуть просунутися ані біля Бахмуту, ані біля Соледара. Кожен з них зі своєю зброєю в руках тримає лінію оборони. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов. Факти СТВ. Єдині новини. Рясні дощі, які вже кілька днів поспіль не вчухають на Запоріжжі, перетворили єдину на тамтешньому південному напрямку так звану дорогу життя на майже непроїзний шлях. Ця ґрунтовка, що проходить сірою зоною, з'єднує тимчасово окуповану Василівку і Запоріжжя. Нею, зокрема, їдуть переселенці, які тікають від російського режиму. За кілька днів запорізькі надзвичайники, попри постійну небезпеку ворожих обстрілів, вивільнили на різних ділянках розмитого шляху 25 машин. Лише напередодні витягли один мікроавтобус і 2 ваговози. Приїхало підкріплення, все вийшло. Тягнемо. Правда, от там він ще один залишився. Ну і тому здюрнемо. Жителі Херсона другий тиждень звикають жити у вільному від рашистів місті. Люди чіпляють на себе прапори, українську символіку та тішаться поступовому відновленню життя. Підбадьорюють херсонців і українські військові. Вулицями міста напередодні пройшов оркестр Центру військово-медичного мистецтва Військово-морських сил України. З яким настроєм місцеві слухали українських пісень, дивимось без коментарів. Це піднімає дух Херсону. В нас нема світла, нема води, а дух України піднімається. Бачили тільки орків, а тут наші. Дуже рада. Можна вільно сказати слава Україні. На цю годину поки все. Більше новин о 7 ранку і далі в ефірі повторнічного звернення президента України. Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім, варто сказати, що сьогодні професійне свято наших десантників. День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Я у відповідному подарунку, хлопці передали, попросили одягнути, я з задоволенням. Зокрема, це день 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 81-ї окремої аеромобільної бригади і 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, які відзначились при звільненні Харківщини та інших наших земель. Це день 46-ї окремої аеромобільної бригади, яка брала участь у звільненні Херсону та окупованих територій Лівобережної України. День 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка надзвичайно хоробро захищає нашу державу на Луганщині і Донеччині. Це день підрозділів 132-го окремого розвідувального батальйону, який брав участь у звільненні Житомирщини і Київщини разом з іншими підрозділами десантно-штурмових військ. День бійців 148-го окремого артилерійського дивізіону, які щоденно влучно мінусують ворога на найбільш загрозливих ділянках фронту. Це день 71-ї окремої єгерської бригади, яка стала частиною десантно-штурмових військ нещодавно, але вже добре зарекомендувала себе. Я дякую вам усім, воїни, дякую усім українським десантникам.
Вранці у Білій залі Героїв України у Маріїнському палаці мав честь вручити нагороду. З нагоди професійного свята найкращим бійцям передав ордени «Золота зірка» рідним наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Наші десантно-штурмові війська, як і всі сили оборони України, сплачують надзвичайно високу ціну за те, щоб наш народ зберіг свою свободу. Тисячі українців і українок загинули в боях за нашу державу. Ми маємо завжди їх пам'ятати. Маємо завжди шанувати їхню відвагу і самопожертву. Говорив сьогодні про внесок України у захист свободи та європейських цінностей у зверненні до Парламентської асамблеї НАТО. Закликав країни Альянсу до конкретних дій з реалізації української формули миру, яка може надійно гарантувати мир і справедливість України та усій євроатлантичній спільноті. А також закликав усі парламенти держав-членів НАТО нарешті ухвалити рішення про визнання Росії державою-терористом. Вірю, що поступово ми вийдемо на цей результат. Саме так Росію сприйматимуть у світі, саме такою, яка вона стала. Державою-терористом. Я дякую усім членам парламентської асамблеї НАТО, які сьогодні ухвалили відповідну резолюцію на підтвердження цієї та інших наших позицій. Говорив сьогодні з президентом Франції Еммануелем Макроном фактично про реалізацію одразу кількох пунктів нашої формули миру, а саме про радіаційну безпеку і ситуацію на Запорізькій атомній станції, а також про енергетичну безпеку України та Європи. Працюємо для того, щоб забезпечити виконання припису МАГАТЕ щодо припинення будь-якої ворожої активності проти українських атомних об'єктів. І для цього надзвичайно важливою є демілітаризація Запорізької атомної станції. Росія повинна забрати звідти усіх своїх бойовиків і припинити обстріли станції. Дякую пану президенту Макрону за готовність підтримати захист наших енергетичних об'єктів. Також робимо все, щоб конференція щодо відбудови України і реалізації нашого Fast Recovery Plan, в яких Франція готова проявити лідерство, були максимально результативними. Сьогодні нашим енергетикам довелось застосувати не тільки стабілізаційні відключення електрики, але й позапланові. Це викликано більшим рівнем споживання, ніж країна може забезпечити у цей час. Тому хочу зараз звернутися до усіх представників обласної влади та місцевих громад. Будь ласка, не припиняйте комунікацію щодо раціонального споживання електрики. Звичайно, енергетики, комунальники, рятувальники та усі, хто залучений, працюють по максимуму, але системна шкода нашій енергетиці від ударів російських терористів настільки значна, що усім нашим людям і бізнесу варто бути дуже ощадливими і розносити споживання по годинах доби. Станом на цей вечір особливо складна ситуація в Києві і області, а також на Вінниччині, Сумщині, Тернопільщині, Черкащині, Одещині та в деяких інших містах і районах. Будь ласка, у тих регіонах, де найбільше складнощів з дня у день і особливо у пікові години споживання, намагайтесь обмежувати особисте використання електрики. Звичайно, має бути дуже щадливий підхід і в публічних місцях. І ще одне. Сьогодні вже 9-та річниця початку Майдану, Революції Гідності, 9-та. Але свободі і гідності українського народу понад 1000 років. Варто про це пам'ятати. Було багато загроз свободі наших людей і самому існуванню українців, але народ пройшов через це. І зараз ми з вами маємо історичну можливість раз і назавжди захистити українську волю. Я вірю, що так і буде. Я дякую кожному і кожній, хто підтримує нашу державу. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Вічна слава і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу. Слава Україні!